до державної служби геології та НАК України про припинення дії цих договорів. Це коротко. Якщо говорити про те, що ми проводили, що ми робили, так, що ми не зволікали, ми з цими підприємствами проводили, надавали розстрочки ПАТ «Укрнафти», які вони не виконували, не сплачували їх вовремя. Були ці договори розірвані. Також ми зверталися до суду про стягнення з рахунків ПАТ «Укрнафта», ну, виставлення касових доручень. Вони оскаржили в 2015 році цю постанову. І на сьогоднішній момент визнали дії податкової служби протиправними, це рішення суду. От, ми його зараз оскаржуємо далі. Нас, ну, дійсно зв'язані руки. Я скажу, був присутній, мені дуже сподобалась пропозиція. Да, є у нас надана корисні копалини, 75. Державний бюджет, 25 остаються в області. Ну, дійсно, я вважаю, що потрібно вам ініціювати цю пропозицію вище, щоб це все було на ну, законодавчому рівні. Тоді, мабуть, і спільно буде легше боротися, допоки так.